З проблемами безпліддя в Україні зіштовхнулися майже 10% подружніх пар або близько 1 мільйона сімей. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я, опираючись на статистику, але запевняючи, що це є невисокими показниками. Але які проблеми причиняють безпліддя та як від нього лікуватися, розповість Ольга Дяченко, лікар-психолог, гіпнотерапевт Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Доброго дня. Що таке взагалі безпліддя і яке воно буває? Розкажіть. Ну, ви щойно озвучили статистику, так, офіційно. Я би сказала, що, напевне, неофіційна статистика все ж таки набагато більша, і проблема набагато більш розповсюдженіша, на мою думку, тому що без пари, які стикаються з проблемами плідності, з проблемами того, що завагітніти, неофіційна статистика говорить, що близько 50% мають ті чи інші проблеми. І співвідношення проблем жіночих і чоловічих близько одинаково. Так? Що ж таке безпліддя? Коли можна задумуватися про те, що є якісь проблеми? Якщо пара живе на протязі півроку незахищеним статевим життям і не наступає вагітність, такій парі потрібно задуматися про те, що її варто відвідати жінкам лікаря-гінеколога, чоловікам лікаря-андролога, спільно відвідувати лікаря-репродуктолога і обов'язково також відвідування лікаря-психолога. Якщо на протязі 2 років вже обстежень, лікування не настає ефект, таким парам можуть ставити діагноз або первинного, або вторинного безпліддя. Первинне безпліддя вважається тоді, якщо вагітність ніколи не наступала, а вторинним вважають безпліддя, якщо вагітності були, навіть благополучні, є дітки, але повторно хочуть завагітніти, виникають якісь проблеми з здоров'ям, це вже вважається вторинним безпліддям. Взагалі, в чому проблема і причини безпліддя? Ну, можна виділити тут багато факторів, які впливають на безплідність. Це і екологія, ніхто, всі зараз про це говорять, спосіб життя, так, шкідливі звички на це впливають. Впливають також соціальні фактори, те, що жінка прагне бути соціально рівною. Так, фемінізм – це такий своєрідний, що жінки думають про те, щоб спочатку досягти якогось кар'єрного росту, набути бажаних матеріальних якихось умов, які вони собі планують, бачать в яких себе, а потім хочуть вже народжувати в таких сприятливих умовах. Але цей час, коли жінка максимально може благополучно завагітніти, проходить. Тому що такий фертильний вік – це від 18 до 30 років, коли жінка може завагітніти без проблем і народити здорове потомство. Цей вік зміщується, жінки стають більш такому вже зрілому віці вагітніти, а тоді з'являються різні проблеми. До наступних чинників – це ріст захворювань гінекологічних і в чоловіків андрологічних, урології, урологічної патології. І вплив, звичайно, психологічних факторів, в більшій мірі, про які сьогодні і хотілося б поговорити, про те, що психологічні проблеми провокують розвиток також безплідності. І в подальшому більш конкретно хочеться про це розказати. То розкажіть, які психологічні є проблеми, чому саме так відбувається все? Ну, в першу чергу, це проблема двох людей, двох партнерів. Так? Якщо є якась недовіра між партнерами, виникають якісь конфлікти в них в сім'ї, один із партнерів сумнівається в іншому, задумується про те, чи варто мені пов'язувати своє життя з цією людиною, чи можу я повністю довіритися, чи може цей партнер стати матір'ю або батьком моїх дітей. Оці сумніви підсвідомо можуть провокувати те, що не настає вагітність. Наступне – це психологічна незрілість. Ми в психології називаємо це інфантильністю. Те, що здається, якби, ну, вже пора, так, треба, але підсвідомо людина ще не готова до того, щоб ставати батьками. Причиною цього можуть бути різні фактори. Це і якісь проблеми в дитинстві, коли виховувалися в такій неблагоприємній обстановці, де дитину недолюблювали, і вона не знає, ставши батьками, як цю любов віддавати своїм батькам. Вона до цього не готова, тому що вона не пережила свою проблему. От. Наступне – це може бути насилля в сім'ї. Так? Якщо таке фізичне насилля, так і сексуальне насилля, що блокує також організм, напружує його і
потім виникають розлади репродуктивної системи. Також хочеться сказати про те, що якщо людина не задоволена своїм життям, в неї якісь є внутрішні конфлікти, вона не задоволена своїм партнером, про що я говорила, не задоволена роботою, своїми умовами проживання. От коли вона не розібравшися в собі, вона не може стати мамою чи татом, тому що десь якийсь є в неї внутрішній такий блок, на простій мові кажучи. Наступне, про що хочеться окремо вже сказати конкретно про безплідність, це коли є страх вагітніти, страх виношувати і страх народжувати. Чому такий страх з'являється в матусь? Це або свій якийсь власний негативний досвід, або негативний досвід когось із близьких людей, там сестри, подруги, який переноситься на себе і береться як за власну проблему, і вже боїться жінка така вагітніти. Або страх може бути мами, бабусі, якщо в сім'ї в когось були проблеми, чи мертвонароджені, чи якісь такі трагічні, так, випадки. І людина на себе це проєктує, несе за собою таку сімейну установку, у мами так було, у бабусі, значить і в мене так буде. І виникає такий підсвідомий страх. Звичайно, людина цього не усвідомлює, але вона боїться і тому не може завагітніти. Також дуже цікавий факт є синдром очікуваної вагітності. Коли жінка ходить по всіх спеціалістах, ця вагітність не настає, вона здає багато обстежень різних, вона п'є багато ліків, в неї по графіку прийом ліків, здача аналізів, обстеження і навіть сексуальне життя по графіку, це постійне вимірювання базальної температури, тримає жінку в постійній напрузі, вона очікує. І за рахунок цього напруження, такого психологічного, а потім воно стає і фізичним, також вагітність не настає. І дуже цікавий випадок, хочеться про нього сказати, що навіть це вже йде як психічний розлад, якщо в жінки бажання завагітніти стає уже надціною ідеєю, може виникати навіть хибна вагітність. Коли фізіологічно вагітність не настає, але в жінки збільшуються молочні залози, починає рости живіт, але насправді плода немає, вона не вагітна, але вона відчуває поштовхи. І зовнішньо вона схожа на вагітну жінку і поводить себе так. І навіть емоційно там в неї і смаки змінюються, і бажання змінюються. От вона настільки хоче, що вона вірить в цю ілюзію, і організм її відповідно реагує. Що відбувається, коли 10-20 років жінка не може завагітніти, а тут там відбувається таке, можна сказати, зцілення? Угу. Через що воно відбувається? Як це можна взагалі пояснити? Ну, з психологічної точки зору, як ми це пояснюємо? Те, що от жінка весь цей час вона перебуває в боротьбі. В неї йде війна за її дитину, якої вона не може отримати, так? Вона постійно перебуває в напрузі, постійно в тривозі, в страху. Оця тривога і страх, які знаходяться в голові, вони тісно пов'язані з нашим організмом. Якщо є якісь оці внутрішні переживання, вони стосуються там конкретно в нас, да, плідності, блокується на фізичному рівні репродуктивна система. Жінка не може завагітніти. А коли вона змирилася уже з цим, і для неї перестає це бути проблемою, вона каже, та вже буде, хай як буде, як Бог дасть. Немає дітей, то нехай так уже й буде. І в голові міняється її сприйняття. Це перестає для неї бути проблемою. Вона перестає боротися, вона про це перестає думати. І, відповідно, розслаблюється, так, оця ділянка актуальна для нас, про яку ми сьогодні говоримо. І вона може стати мамою за таких умов. Є такі випадки, коли пари беруть дітей з дитбудинків, але потім після цього в них появляються свої. Що їм робити? Вони відносяться до них однаково? Чи, можливо, вони вже не хочуть тих дітей? Ну, різні ситуації бувають. Угу. Що тоді робити парам? Дивіться, різні випадки бувають. Хтось може взяти таких діток і прийняти їх як за своїх, любити їх, опікуватися ними. Хтось бере і потім про це шкодує. Я вважаю, що такі пари, якщо йдуть на такий крок, їм потрібна психологічна підготовка, обов'язково бесіда з психологом, тому що вони повинні усвідомлювати всі за і проти, яких їх чекають на протязі свого життя. Тому що дитина – це не іграшка, яку можна взяти, а потім викинути. Так? От, і
зважуючись на цей крок, вони мають все-все зважити, все продумати і вже аж потім іти на це все. Є пари, які беруть і люблять, приймають своїх дітей, а потім народжують ще й своїх. Також такі випадки зцілення ми чуємо в суспільстві часто про них. Є такі, що не можуть прийняти, навіть відмовляються. Ну, це буває рідше, це дуже травмуюче для діток, особливо, якщо вони вже трошечки старшого віку, вже більш свідомі. От, але в таких випадках також це перестає бути проблемою. Той же самий принцип, да, що і зціленням жінка перестає для неї це бути проблемою. Вона починає реалізовувати свій материнський інстинкт дитині в чужі, да, яку вона приймає і любить як свою. І може також стати мамою. От весь зв'язок голови і тіла. В чому проблема взагалі лікування безпліддя є? На мою думку, проблема в тому, що немає комплексного підходу. Навіть беручи наше невелике місто, у нас є дуже багато у Вінниці репродуктивних центрів, центрів планування сім'ї, де є дуже гарні лікарі фахові, так, гінекологи, андрологи, репродуктологи. І навіть уже на сьогоднішній день дійшли вже до ЕКО і сурогатного материнства. Але чомусь психологів в таких центрах немає. От якби була тісна взаємодія, крім цих спеціалістів, яких я назвала, ще були психологи, це би набагато покращило результат і ефективність роботи, щоб був тісний супровід оцих всіх спеціалістів. Комплексний підхід би знизив оцей відсоток цієї безплідності. Головна робота психолога у цій ситуації яка? Тут хотілося б використати таку аналогію, так, що жінка, вона як земля, вона повинна вміти і хотіти давати плоди. Якщо жінка за якихось умов, вона не розуміє навіть, чому вона не може народити, так, чому вона не може завагітніти, психолог повинен бути провідником, так, він повинен показати, в чому проблема, дати її пропрацювати, так? Дати можливість вивільнити оцим внутрішнім переживанням, внутрішнім конфліктам, пережити ту психотравмуючу ситуацію, яка блокує, так, мозок і блокує тіло. І дати щасливе потомство, так як землю, да? Ми її називаємо її неплодючою, неродючою, якщо вона суха, закам'яніла, немає поживності, немає зволоження. Але якщо її зволожити, пропрацювати, розрихлити, так? Дати насіннячко, буде плоди. Аналогічно так же і психологам. Наскільки взагалі тривалий період психотерапії є? Це залежить від напрямку психотерапії, тому що є різні напрямки. Якщо брати короткотривалу терапію, напрямки сугестивні, когнітивно-поведінкові напрямки психотерапії, можна за 3-10 зустрічей пропрацювати всі проблеми. Якщо це аналітичний напрямок, трошечки триваліше може. Це може бути чуть-чуть більше 20 зустрічей. Але ця проблема, вона є фокусною, прицільною. Так? Людина вже йде підготовлена до того, що вона має це знайти в собі, пропрацювати і звільнитися від цього. Тому це не так тривало, як при інших проблемах. А взагалі до психотерапевта хто має йти? Одна людина, там, чоловік або жінка? Чи це вони мають ходити парою, щоб загалом разом до цього дійти? Я вважаю, що потрібно, щоб спочатку ходили індивідуально, пропрацювали свої внутрішні ці конфлікти, свої психотравмуючі ситуації, а потім, коли вже йде як така завершальна стадія, щоб вони обоє ходили на парні заняття і готувалися разом до цього, разом до вагітності вже і до пологів. Була підготовка така з психологом. Які рекомендації та побажання ви можете дати таким парам, щоб вони самостійно якось там, наприклад, навіть в тих самих домашніх умовах, щоб вони могли самостійно поговорити, дійти до якоїсь спільної думки, що можете порадити? Угу. В першу чергу вдома, так, якщо людина такого аналітичного складу мислення, можете взяти навіть звичайний аркуш паперу, ручку і дати собі відповідь на таких два запитання. Перше – це, що мені заважає стати мамою чи татом, так?
І наступне питання, що змінилося б в моєму житті, якби я став мамою чи татом, так, в залежності від того, хто жінка чи чоловік. І якщо людина може собі дати самостійну відповідь вичерпно на ці запитання, вона може з цією проблемою справитися сама. Якщо виникають якісь труднощі, людина не може дати собі відповіді на ці запитання. Потрібно йти до психолога і не соромитися цього, не боятися. Якщо все ж таки не знайшлися відповіді, працюємо з психологом. Якщо знайшлися відповіді, можете, крім цього, ще що ви вже переосмислили, змінили своє відношення до цієї проблеми після того, як ви вже дали відповіді собі на ці запитання, потрібно вчитися гармонійно будувати відносини з партнером, чути одне одного, підтримувати, допомагати. Адже це проблема двох. Наступне, потрібно вчитися відпочивати і розслаблятися, тому що для тіла це дуже важливо. Якщо ми відпочиваємо і розслабляємося, ми більш ефективно можемо там в чомусь потім пропрацьовуватися. І повинні собі завжди робити таку установку, що все буде добре, я справлюся, я буду гарною мамою чи я буду гарним татом. Якщо пару спіткають такі проблеми і проблема безплідності їх не розводить в різні боки життя, а вона їх навпаки робить одним цілим, і для них це є бажана така спільна ціль, до якої вони йдуть, і їх це об'єднує, то з впевненістю можу сказати, що кожен знайде вирішення своє, та, в міру того, наскільки зможе, і отримає бажане. Потрібно не соромитися, не боятися звертатися до лікарів, звертатися до психологів. Потрібно піклуватися про свою душу і бути щасливим і здоровим. Хочу подякувати вам за змістовні відповіді. А я нагадую, це була програма «Практичний психолог на все добре».